Я думаю, що ми можемо зробити, це зібрати людей разом. Наша мета – зібрати разом експертів міжнародних і місцевих експертів, створити групи експертів, які будуть ефективно підтримувати міністерство регіонального. Це значить і на національному рівні, і на середньому рівні, і на рівні громади. Medium level and on the громада level. Основним напрямком роботи буде співпраця з органами влади в частині підтримки розвитку об'єднаних територіальних громад. Буде проведення величезної серії навчань, тренінгів. Ми от зараз проводимо тренінги по проектному менеджменту. У нас заплановано тільки от на травень місяць. У нас будуть навчання по електронному врядуванню, тобто запровадження електронного документообігу. Ми будемо вчити громади, як це робити. Проект «Розумне місто». У нас заплановані ще навчання по проектному менеджменту. В кінці травня ми поїдемо в Закарпаття по розвитку зеленого туризму.